Привіт, друзі! Наша компанія розробила нові мішеньки для відпрацювання навику, який буде більш наближений для виконання різноманітних задач. Ми вирішили розділити, де є для цивільного ринку і де є для військових. Який навик потрібен в спорті, який навик потрібен в виконанні бойових завдань. Тобто наша нова лінійка буде виглядати наступним чином. З повною імітацією противника для відпрацювання різноманітних вправ і ситуацій. Далі буде.